Цирк – це мистецтво терапевтичне. Ми і так втрачаємо глядача. Це якось раз і відбувається. Це такий взагалі в нас конкурентний світ. Я – це такий, знаєте, триглавий дракон, який є в цирку. Бувають дуже критичні моменти, коли все міняється в останній момент. Тоді це дійсно я там, де треба, знаходжуся. Всім привіт! Ви на подкасті Бла-Бла Circus від проєкту Circus Life. Ми, як завжди, знімаємо в дуже атмосферному місті. Це студія Media Shelter. І сьогодні у нас в гостях дуже поважна гостя і дуже довгождана. Це головна режисерка Національного цирку України Вероніка Гумарова. Вітаю, пані Вероніко! Доброго дня, вітаю вас! Дякуємо, що знайшли час, адже ваш зараз дуже щільний графік. Зараз самий розпал сезону в Національному цирку. Готується дуже багато цікавих нових шоу. Власне, пані Вероніка, ви протягом останніх 4 років займаєте посаду головної режисерки Національного цирку України. І на сайті цирку дуже обмаль інформації про вас. І якщо в мережі шукати, це 2 основних інфоприводи. Це премія «Київ» і конференція до Дня цирку. Не так багато, але чому, будучи людиною, яка фактично тут і зараз є дотичною до створення українського цирку, ви обрали такий шлях непублічності для себе? Ну, приємно, що ви запросили на зустріч. Дякую до спілкування. Я вважаю, що особисто моя персона, напевно, не має бути такою цікавою для глядача, як робота, яку я здійснюю. Тому, напевно, якби і непублічність, ну, відносна непублічність, скажімо так, вона може бути десь присутньою. Фактично, хотілося б, напевно, пишатися результатами своєї роботи, результатами роботи команди, в якій я працюю, а не собою особисто. Свій шлях, скажімо так, якийсь демонстративний, публічний, артистичний, я вже маю свій бекграунд, який, напевно, є тим досвідом, який зараз спонукав мене обійняти таку посаду. Якщо коротко, розкажіть про цей бекграунд, щоб глядач, який захоче дізнатися більше про людину, на чиє шоу він дивиться, міг це зробити. Насправді маю досить потужний артистичний досвід і хочу сказати, що робота режисера, взагалі професія режисера – це, напевно, така еклектична, інтегрована професія, в якій має поєднатися як знання, так і практика, теорія з практичним досвідом виконавця. І говорячи про режисуру цирку, режисуру масових видовищ, то тут важливо, напевно, мати досвід не в одній якійсь сфері, не бути знайомим суто з одним якимось жанром, а мати трошки ширше коло інтересів і, власне, цього досвіду. Про себе особисто можу сказати, що я мала хорошу освіту і не одну, і моя базова вища освіта, я закінчила університет Шевченка колись свій час, факультет соціології і психології, але з дитинства, з раннього я була артисткою, я працювала в різних жанрах, я працювала в фольклорному ансамблі, вокально-хореографічному і популяризувала українську культуру за межами України далеко. Півсвіту, скажімо так, об'їздила. Це був мій один такий суттєвий шлях. Я маю і музичну освіту, і багато різних таких етапів життя, сходинок, які, напевно, привели мене до цієї професії, яку я обіймаю зараз. Важливим відрізком свого досвіду, свого життя професійного можна назвати Естрадно-циркову академію, де я вже другу освіту, другу, третю здобула, тому що я і сценічне мистецтво опановувала, вже будучи артисткою, і потім фаховою артисткою в жанрі хореографії також я працювала довгий період часу в балеті, в
специфічному жанрі ірландського танцю, якось мене туди занесло. Там теж маю певні здобутки, і змагання. Тобто це поєднання і спорту, і мистецтва, і музики, і вокалу, і не знаю ще яких жанрів. Не хочу себе вихваляти, але насправді особистий артистичний досвід, він, напевно, дає дуже багато для майбутньої професії режисера. Тому що хто як не ти сам, будучи артистом, можеш пізнати артиста, якого ти виховуєш, з яким ти працюєш потім безпосередньо в постановках, в роботі з постановками програм. І, власне, циркова академія ще в моєму житті відбулася як педагогічний досвід. Я 15 років там пропрацювала, обіймала посаду декана, начальника відділу з виховної роботи зі студентами, тобто мала безпосередній контакт з молодими артистами, з майбутніми артистами, з їх підготовкою, з їх становленням. Це теж дуже вагомий, важливий, скажу так, для мене досвід, який досі мені допомагає в роботі, допомагає мені, скажу так чесно, що і на сьогодні я користуюся тими зв'язками, тими, скажімо, студентами, випускниками, які закінчували академію для співпраці. То можна сказати, що саме це стало таким поштовхом для національного цирку оновити його склад. Тому що ми зараз бачимо, що дуже багато молодих артистів, можна сказати, що це ви стояли у витоків цієї ідеї, тому що склад змінився просто кардинально. Ми бачимо сьогодні не лише студентів і випускників академії, ми бачимо навіть школярів, які чудово володіють своїми жанрами. Звичайно, я лобіюю цю тему однозначно, але хочу сказати, що це така сучасна політика національного цирку, теперішнього національного цирку, що ми тісно співпрацюємо як з Академією естрадно-цирковою, так і з іншими навчальними закладами мистецькими, і університет культури, і інститут музики Глієра, і театральний університет, і навіть інститут фізкультури, і багато-багато навчальних закладів Академія Лифаря. Тобто ми співпрацюємо в контексті пошуку артистів, талантів. Вони приходять до нас на кастинги, на конкурсні відбори, коли ми набираємо артистичний склад. І дійсно таким чином ми оновлюємо і набираємо артистів молодого віку. А крім того, звичайно, ми співпрацюємо також з аматорськими студіями і цирковими колективами, яких дуже багато насправді в Україні, в Києві багато. І це дуже круто, що в них є потенціал фахових артистів, які можуть працювати вже будучи студійцями, ще не маючи ні освіти, ні якогось супер досвіду, але є такі, які дійсно заслуговують бути в манежі національного цирку. Ми їх, власне, долучаємо, тому такий контингент у нас дуже молодий буває часом. І наразі в якості реклами хочу сказати, та програма, яка йде зараз, вона так і називається «Нова генерація». І основною ідеєю, родзинкою, фішкою було те, що максимально задіяні артисти, молоді, переможці фестивалів, ті, які зараз затребувані, і ті, які вже є зірками українського цирку. До речі, про нову генерацію. Загалом за 4 роки, поки ми спостерігаємо за національним цирком в контексті українського, ми бачимо дуже велику трансформацію, тому що коли ви прийшли на посаду, це був 2020 рік, перші ваші вистави, вони були такими більш представниками класичного цирку. Це номери, вони всі чудово відрепетировані, жодних питань. Але от зараз цей сезон, він став, направду, дуже іншим від попередніх, тому що з'явилося дуже багато сюжетної історії, з'явилося дуже багато сенсовості, з'явилася не просто краса тіла, яку хоче донести національний цирк з манежу, а ще якась ідея в кожному шоу. Так було задумано. Можна сказати, що зараз національний цирк, він іде в це русло трансформації, пошуку нових ідей і змістів.
Я, напевно, б сказала, що це не залежить від конкретно цього сезону саме, але, можливо, так збіглися обставини. Скоріш за все, це продиктовано тим, що в нас насправді багато програм репертуарних. Тобто ми збільшили репертуар, стало більше програм. В нас є як сюжетні, як ви вже сказали, якісь тематичні, з дуже глибинними сенсами і сюжетами, так в нас є і дивертисментні програми, більш легкі, скажімо, там, де підбір артистів різний і так далі. Ми розширили репертуар. Дійсно, з приходом, скажімо, моєї команди, нашої команди, нової команди «Національний цирк», наша ідея стала розширити репертуар. Ну, по-перше, ми прийшли в дуже важкі часи для культури, для мистецтва і взагалі для України, коли почався рік пандемії. Спочатку було 2 роки пандемії, коронавірусу, коли взагалі цирк був закритий на період більше 7 місяців, і відновлювати, стартувати, а це ще був ювілейний сезон, було дуже важко, надважко реально, тому що артисти не репетирували, вийшли з форми, десь пороз'їхались. Тоді артисти більше в Україні зосереджувались, концентрувались насправді, але хтось поїхав до батьків, хтось десь. Тобто артисти не знаходилися в такому, скажімо, доступі вільному і швидкому для збору програми. Це було важко. А, звичайно, потім ще й на додачу для всіх нас настала війна повномасштабна, яка стала, звичайно, трагедією для мистецтва, для культури, для всієї цієї сфери, тому що всі, хто змогли, артисти виїхали, всі, хто мали таку можливість, виїхали. Плюс багато артистичних груп, пар, соло-виконавців розпалося, тому що насправді і цирковий світ, як і будь-яка сфера, сьогодні перебуває, чоловіки йдуть до лав ЗСУ, йдуть на війну, і, на жаль, тенденція така, що ми реально втрачаємо хороші номери, хороші колективи, хорошу, скажімо так, артистичний потенціал хороший. Тому у нас з'явилося багато молодих артистів, багато студентів, багато тих, хто тільки набирає цей досвід. І саме тому ми вирішили розширити репертуарну політику. Ну, скажімо так, для національного цирку основний контингент в усі періоди попередні. Це були гості столиці, це були туристи, іноземці, була постійно якась міграція людей. В Україні, зокрема в Києві, до київського цирку приходили. Коли ми закрилися всі на карантини і настала війна, звичайно, що контингент звузився до мінімуму тих людей, які є справжніми поціновувачами цирку, які ходять на всі вистави, реально є такі, це дуже круто. Багато таких людей? Так, є такі люди, які от прям вони прийшли на виставу, вони вже дивляться, яка наступна, і вони вже забронювали, чи навіть купили квитки, і от на кожну прем'єру вони ходять. Це є, ну, я б не сказала, що їх багато, хотілося б, звичайно, щоб їх було більше. Це наші однодумці. Ми, до речі, всіх закликаємо слідкувати за новинками. Зараз не було в цьому сезоні жодного шоу, яке б нас не здивувало. Всі були дуже різними, всі були реально сенсовими, так що ми всіх закликаємо купувати квиточки, слідкувати. Зараз буде 2 нових шоу у вас, попурі, і будуть усмішки квітневі. Да, квітневі посмішки. Так що буде на що подивитися, і це різноманіття видно, що реально розширюється. Так, і зараз ще до кінця березня в нас, не знаю, коли вийде цей ефір, але в нас ще йде також 2 програми в паралель. І ту, яку ми повторюємо вже, яка дійсно сподобалась глядачеві, ми її вже вдруге прокат робимо в Києві, а вона ще мала гастрольну діяльність восени в Одеському цирку, програма «Цирк в стилі джаз» і «Нова генерація». Отже, ми таким чином розширили репертуар, зробили більшу пропозицію для глядача. Ми розуміємо, що так, як раніше, працювати вже неможливо, що ми створили одну програму на 3 місяці, 3-4 максимум прем'єри на рік і все. Тому що просто ми і так втрачаємо глядача, і так небагато, скажімо так, людей, які дійсно ходять на розважальні заходи, да, відвідують. Хоча, насправді, цирк – це мистецтво терапевтичне. І це те мистецтво, яке має, і я сподіваюся, що наші програми так впливають на людей, на глядача, що воно має
розряджати, воно має відволікати, воно має якимось чином психологічно допомагати людині в ці важкі часи переключитись, або навпаки набути тих сенсів, про які ми хочемо нагадати, про нашу волю до перемоги, про патріотизм і про всі ті прекрасні якості українського народу, які ми висловили в програмі цього року «Дух, сила, воля». Я дуже пишаюсь цією програмою, насправді дуже сама нею захоплююсь, тому що це важлива програма, яка в ці часи мала бути обов'язково. Тому, напевно, от старт сезону, от ви сказали, що цей сезон він такий насичений, да, різними змістовними програмами. Це просто, от ми дали старт сезону, і ця назва, і потужний, скажімо так, сенс, який ми туди включили. Я сподіваюся, що він має бути в будь-якому видовищному закладі, хоча б одна програма, хоча б одна репертуарна пропозиція має бути така. Не треба замилювати все, не треба перебільшувати, але це обов'язково. І ми сподіваємося, ми віримо, і ми знаємо, що ми обов'язково зробимо переможну програму. У нас навіть вже є ідеї, в мене вже там десь є підібрана музика, і десь якісь є задумки на цю тему, що в нас обов'язково буде переможна програма в Національному цирку, яку ми обов'язково всі дочекаємось. Обов'язково. А звідки ви, як головна режисерка, черпаєте ці ідеї до сенсовості, до розширення? Можливо, це якісь слідкування за трендами, це 100%, бо ми ходимо на ваші шоу, ми знаємо, що вони є. Але, можливо, це слідкування за якимись конкретними цирками, конкретними колективами. Звідки ви берете ідеї, натхнення? Ідеї натхнення, ну, важко сказати. Вони самі приходять, насправді. Ну, не буду лукавити, це, напевно, в кожної творчої людини воно по-різному відбувається, але це якось от раз і відбувається. Звичайно, що є певні обставини. Да? Ми живемо в заданих обставинах, і ми, в принципі, в теперішні часи, в важкі часи, ми працюємо в цих заданих обставинах. Ми розуміємо, що в нас є певні терміни, що в нас є певний контингент, з яким ми працюємо, артистичний, художній. Але, поміж іншим, ми вже вибудували якусь таку систему для себе. Кожен сезон у нас є тематичні програми, це такі, які присвячені певним там періодичним святам, це різдвяна програма, це програма Хеллоуін, це програма от «Квітневі посмішки», вона теж до Дня сміху, до Дня цирку, десь отак переплітається. І жанрові програми, це така теж наша фішка, не знаю, мені здається, що ви її десь запровадили, або от продовжуємо її розвивати. Це в нас програми, які зосереджені на якомусь одному жанрі, одному-двох жанрах, які є ключовими в даній програмі. Як, наприклад, програма «Цирк в стилі джаз», де головним персонажем є оркестр. От там є джазова музика, і оце є основою, родзинкою цієї програми, і там вже на неї далі все набирається, наплітається і формується в певну програму. Чи, наприклад, була в нас така проєктна коротка програма в цьому році «Просто магія», ілюзіон шоу. Тобто там основою були ілюзійні трюки, які ми включали в різні номери до різних артистів і залучали навіть там повітряних гімнастів десь в ілюзійних трюках взяти участь. Тобто в нас була така колаборація жанрів і всі проходили крізь ілюзію. От така була ідея. Ну і, звичайно, якісь у нас є ще фестивалі, які ми проводимо, там, де ми теж набираємося, надихаємося і дивимося на молодих виконавців, на якісь готові номери, які можна використати в програму. І щодо себе особисто, я скажу так, що я не цураюся ходити і дивитися прем'єри, дивитися програми інших режисерів. Це, я вважаю, це має бути якась колаборація. Це має бути на користь всім і кожному. Тому що знаю режисерів, які насправді не ходять на інші програми дивитися. І щоб не відчувати конкуренцію якось? Ну, ви знаєте, це такий взагалі в нас конкурентний світ. І режисура, і цирк, зокрема, і так. Є в цьому свої родзинки, є в цьому свої моменти, але я відкрита до спілкування, до колаборації. І, до речі, у нас в цирку бувають вистави, які ставлять інші режисери.
Тобто я, скажімо так, в цьому плані не монополіст, тому що ми допускаємо ідеї, ми радо спілкуємося з тим, хто готовий з нами поділитися цим досвідом і поспівпрацювати. У нас були б вистави, які ставив Дмитро Вісков, ми з ним працювали якийсь період, це теж цирковий режисер, тобто ми відкриті до колаборації. Про вашу колаборацію з режисером-постановником і балетмейстером. Насправді це ви 3 людини, які оформлюють, роблять таку цукерочку з усіх заготовок, які готуються до шоу. Це балетмейстер Олександр Майбенко і режисер-постановниця Надія Шкляр. Так. Розкажіть, як відбувається між вами колаборація, як генеруються ці ідеї, тому що мені здається, що в колективі все-таки, якщо 3 різні погляди, 3 різні ідеї, це працювати важче. Можливо, вам легше. Поділіться цим досвідом. І чи бувають моменти, коли різне бачення приводить до конфліктних ситуацій? Насправді в конфлікті іноді породжується якась нова істина, яка дуже корисна в творчому колі. Оце така думка в мене. З приводу команди. Надія Шкляр, Олександр Майбенко, звичайно, і я – це такий, знаєте, триглавий дракон, який є в цирку, і який, я так шуткую, який дійсно займається безпосередньо постановкою і всім колом питань, які навколо постановки кожної програми відбуваються. Але це не тільки ці 3 людини. Команда цирку, режисерсько-постановочна група, вона ширша. В нас є головний художник, який займається спецефектами, який займається відеорядом екранів, промальовуванням, і він виготовляє реквізити і так далі. І так далі. Це ще одна така ключова особа з нами. Є завпост, звичайно, яка займається там всіми можливими закупівлями і все, що нам потрібно, і костюмами, і реквізитом, і взуттям, і все, і гримом, і ще безліч. Так, ми долучаємо гримерів, ми долучаємо на деякі постановки. Ще в нас є репетитор циркових номерів, з нами співпрацюють періодично різні колеги. Є інспектори менеджу, які ведуть всю закулісну діяльність, там ціла когорта ще працівників, які працюють над цим. Це служба, яка обслуговує манеж, уніформісти, звичайно, світлорежисер, звукорежисер, освітлювачі, всі, хто там навколо. Це команда, я навіть зараз не можу сказати, скільки там людей. Напевно, людей 20. Десь так, щоб не збрехати, орієнтовно. Але, звичайно, втрьох ми займаємося ідеями і розробкою основної роботи по постановці. Скажу так, в основному якусь основну ідею центральну, якого напрямку має бути шоу, задаю я. Потім ми збираємося, ми робимо такий зазвичай мозковий штурм. І от ви сказали, що чим більше людей, тим може бути більше конфліктів. Я такої думки, що чим більше людей, тим більше думок насправді. І мені от цікаво буває, що я запускаю якусь таку ідею. Я хочу почути максимум того, що люди наговорять на цю тему. Можливо, з цього виродиться якась хороша думка, яку ми потім будемо розвивати. Або буває таке, що я вже приходжу, кажу, так, давайте робити таке, але от я не знаю, як тут, і треба тут, і потім запускається оцей весь механізм з постановкою від трюку, номеру до шоу. Тому що насправді наша команда, я б сказала, дуже ретельна в підготовці від навіть реквізиту. Тобто ми виготовляємо багато нових якихось штук, якихось циркових нюансів, які потім переростають в цілісну програму. Можливо, тому наші програми нові і мають якийсь такий хороший відгук з боку глядача. Я бачила, що ви іноді з колегами під час вистав сидите в різних частинах залу і дивитеся з різних ракурсів на шоу. Це такий прийом, і для чого він вам? Так, і справді ми дивимося всі вистави. У нас немає такого, щоб у нас під час вистави не було присутні режисера, чи режисера-постановника, чи балетмейстера. Тобто ми продивляємося всі вистави. Дійсно, є моменти. Я вважаю, що вистава від початку її створення
до запуску і до закінчення її прокату має обов'язково бути під контролем режисерів, під контролем того, хто її задумав. Тому що, ну, знаєте, як в балеті кажуть, затанцював номер, да, там затанцював якийсь вихід свій, то так само може відбуватися і в цьому мистецтві, коли є навколо артиста оцей стимул, що є режисер, є постановник, є балетмейстер, і всі дивляться, там вже ніхто не зробить ніяку халтуру. Або якщо вона була, то всі її розуміють, потім приходять на репетицію, виправляють, обговорюють, коригують і роблять ще краще, ніж було до того. Тому я вважаю, що програми мають бути живими, і іноді вони... Ну, можливо, бувають такі моменти. Іноді вони навіть в кінці прокату краще, ніж вони були на початку, тому що ми десь, можемо там подивилися, вже прем'єра була, ми бігом, да, у нас такий темп шалений, стільки постановок, паралельно і все, поставили програму, фух, видихнули, так, є тиждень, дивимось. Угу. Тут можна було б ще щось додати, а тут давайте трошечки переробимо, а ось тут треба, а тут треба ще над акторською майстерністю допрацювати артист, а тут щось хочеться покращити. Тобто, я вважаю, що цей принцип спостерігання за програмою, введення цієї програми, весь її прокатний період, він дає результат якісного професійного показу. Ви тільки що сказали, що насправді шоу готується дуже інтенсивно, і я так розумію, що це не має займати багато часу, бо також ви сказали, що йде розширений репертуар і потрібно більше підготувати, ніж, наприклад, там раніше готували артисти за попередні сезони. І за рахунок чого знаходиться ця енергія, цей ресурс, це нові люди, це, можливо, якісь нові можливості для того, щоб збільшити цю кількість шоу в одному сезоні. І скільки загалом часу потрібно для того, щоб підготувати повноцінне шоу? Ну, напевно, від самого задуму, від ідеї до реалізації це довготривалий процес, тому що на сьогодні можу сказати, що вже є в нас напрацювання, вже є ідеї, що ми будемо працювати в наступному сезоні десь до кінця сезону. Тобто вже так ми собі напланували, накидали якийсь план, якісь ідеї, яка програма має бути чим специфічна, в чому особлива. Приблизно якісь ідеї накидані. Звичайно, воно все може помінятися. Ну, так теж буває. Це круто. Я ніколи не подумала, що можна в цьому сезоні планувати вже другий сезон. Звичайно. Ну, це модель, яка вимагає в сучасних методах продажів і так далі. Це обов'язковий підхід. Тим паче, що ми маємо якісь плани репертуарні вже розробляти від сьогодні на 5 років вперед. Але насправді, коли ми фактично заходимо в манеж для репетицій наступної програми, це десь за місяць ми починаємо працювати. Це, звичайно, дуже мало часу для постановки нової програми. Але, скажімо так, місяць – це вже коли ми виходимо на фактичні репетиції. До того, звичайно, ми відбираємо номера, можливо, якісь готові номера. Я зв'язуюсь там зі студіями, якщо це студії, чи окремі артисти-виконавці, які можуть бути в цей момент десь на гастролях. Ми обговорюємо, який буде образ, як ми хочемо поміняти, чи змінити музику, чи додати якісь там ще моменти в цей номер, чи просимо переробити щось, чи додати трюкову, чи взагалі ми створюємо з нуля номер. Таких теж досить багато. Це трошечки ще раніше відбувається. Але, враховуючи сьогоднішню ситуацію, те, як непросто в ці часи нам всім існувати і створювати мистецтво в теперішніх умовах, у нас бувають дуже критичні моменти, коли все міняється в останній момент. Коли в нас була там одна ідея, ми хотіли робити, здається, це була різдвяна програма. У нас було кілька ідей, кілька варіантів, і назва, і все підходило. Потім в останній момент, я вже не пам'ятаю, це десь, може, за 2-3 тижні вже до прем'єри ми геть все поміняли. Все переінакшили, зробили інший там центральний образ, персонаж, і ми реально зрозуміли, що ми були праві в тому, що ми все змінили напроч і зробили абсолютно щось інше. Так теж буває. Тому я й кажу, що дуже
важливо працювати в фаховій професійній команді, яка з півслова розуміє один одного, яка готова до таких от викликів, і яка розуміє так, може свій оцей ресурс на рік, на творчий сезон розпланувати. Тому що в нас в рік виходить десь 7-8 нових постановок в сезон. І це досить багато. Насправді, де взяти на це якийсь особистий ресурс, це вже друге питання. Але це, скажімо так, хто де чим надихається, це треба відпочивати, напевно, це треба якось самому відволікатися і дивитися щось ще поза межами своєї роботи. Як відпочиває Вероніка Гумарова? Як відновлюється? Як відновлюється? Насправді я люблю усамітнення, тому що з такою роботою дуже велика кількість людей проходить через особисте спілкування, через думки, через комунікації, мережі, телефони і так далі. Тому мій відпочинок, я люблю усамітнення, я люблю побути з сім'єю, я люблю десь на природі, подумати, помріяти і бажано ні з ким не говорити. От, це мій спосіб. Звичайно, природа, звичайно, якісь фільми, перегляди, література, книжки, але я хочу сказати, що також мене надихає і робота. От сама робота, вона мене заряджає. Я знаю, що довго відпочивати я теж не можу. 2 дні, якщо я 3 відпочиваю, це вже все. Я починаю думати, так, треба ще те зробити, як воно там без мене. Якщо це відпустка, я починаю перейматися, всім дзвонити і все контролювати. Тобто сама робота, вона теж заряджає. І це добре. Я вважаю, що це тоді це дійсно я там, де треба, знаходжуся. Ви згадали про артистів. Вони, це ні для кого не секрет, що є артисти, які приходять уже в цирк з власними номерами, і є артисти, з яких фактично можна ліпити як пластилін. Як вам, з ким зручніше працювати? З ким вам більше подобається працювати? Чи, можливо, які плюси в обох груп цих артистів? Тому що, як мені видається, коли людина приходить зі своїм номером в цирк, і їй режисер може сказати, номер окей, але ти будеш в образі, який взагалі там не мечиться з образом, який людина собі придумала до цього номеру. То це, здається, що складніше тоді працювати, але з іншого боку, людина вже прийшла з відточеним номером. З ким вам особисто працювати легше і комфортніше? Легше, не можна сказати легше, цікавіше, напевно. Але цікаво працювати і з досвідченими артистами, і з молодими, тому що тут є свої моменти. З досвідченими артистами, які приходять, вони зазвичай можуть запропонувати не один жанр роботи. І це дуже круто, і це дуже класно, тому що ми можемо з такими артистами працювати, наприклад, не одну програму, а вплоть до того, що цілий сезон їх запрошувати і далі, і далі. І такі артисти, вони добрі, вони приємні, комфортні в роботі тим, що вони все розуміють, їм треба тільки сказати натяк на образ, вони можуть вже мати свій гардероб костюмів, це не треба оцим всім ще займатися, і кожен крок, кожен рух, кожен елемент в номері проговорювати і заряджати їх акторською майстерністю. Тобто, коли людині досвідчені, говориш, який в тебе образ, що ти маєш донести, тут співслова артист розуміє, і там тільки насолоджуєшся і дивишся, як людина втілює твою думку крізь призму свого артистичного досвіду і вмінь, навичок. Але ми так зрозуміли, що ви обираєте все-таки молодь, із якою треба працювати більше. Молодь своя є там специфіка. От приходиш, десь ми кажемо, він там відпрацював нас, наприклад, прийшов з одним номером. Номер цей вже був готовий, стали, він звик в цьому номері працювати, в цьому образі, не виходить за рамки цього образу ніколи. І не мав такого ще досвіду. В силу того, що він просто ще недостатньо віку мав, і артистом ще не таким широким, скажімо, широкого профілю став. Ми кажемо, а ти не хочеш себе спробувати ще в такому жанрі, а от ми хочемо поєднати з тим, з цим. І ми бачимо, що в людини є бажання, є мотивація, тому що молоді, вони
більше хочуть спробувати, в них більше інтересу, цікавості спробувати себе там, в різних жанрах, в різних піджанрах. Можливо, десь з образами їм важко відпрацювати, да? Тут треба наполягати, тут треба більше працювати, більше осмислювати, більше розказувати, проходити цей шлях з артистом безпосередньо. Я пам'ятаю програму «Дух, сила, воля», де було багато, ну, скажімо так, роботи емоційної, тому що треба було донести якості патріотизму в цирковому мистецтві. Ну, трошечки така несумісна, начебто, на перший погляд, річ, але мені здається, ми досягли того формату, який ми випустили, того результату, який ми випустили, я їм задоволена. І дійсно, в деяких моментах треба було працювати. Ти чуєш, про що ця пісня, ти розумієш, як треба показати цей текст. Це я там розмовляла з повітряною гімнасткою, наприклад. І я бачу, що вже ми з нею попрацювали на другий, третій показ. Вона видає ту емоцію, яка потрібна, яка реально має бути в цьому номері. Тому, звичайно, з молодими артистами теж цікаво, тому що з ними можна йти на всілякі експерименти, і вони відкриті до нових поглядів, до нового якогось експірієнсу. І це теж круто для режисера з такими артистами працювати. А коли артист починає працювати сезон, в нього там є одне шоу, наступне шоу він бере участь, наступне, а от на четверте шоу він не підходить, наприклад, там його не бачить режисер. Вам складно говорити «ні» артистам? Чи ображаються вони, що їх не взяли в номер, в постановку нову? Як комунікувати? Щоб немає такої, знаєте, як думаєш, як би не образити, тому що людина відпахала півсезону, і ми от на це шоу, наприклад, його не візьмемо. Ви знаєте, я намагаюся бути максимально толерантною і, комунікувати з артистами досить добре. Мене вдається, я так думаю. Але в цілому я думаю, що не треба над цим замислюватись, тому що це конкурентний світ, який щодня народжується новий артист, який стане зіркою циркового чи естрадного чи якогось ще мистецтва. І кожен артист в своєму шляху він має це усвідомлювати. Звичайно, відмовляти, приємно, неприємно. Да, ми збираємося з артистом, з кожним і проговорюємо, чи бачимо ми його в наступній програмі, чи він готовий розширювати свої межі, чи він готовий виходити за рамки звичного образу і зони комфорту, чи він готовий, якщо він нам дійсно підходить, чи може ми говоримо про те, що от на цей сезон, на цю програму, там, на цей період зараз трошечки не твій формат, або багато артистів конкретно одного якогось жанру. Да? Ми бачимо, якісь у нас тут є перебори, що в нас там багато повітряних гімнастів якийсь період було. То ми шукали, в минулому році ми шукали дівчат хула-хупщиць. Їх не було. Я вже дзвонила, і випускницям, і всі за кордоном, і там щось іще, хто там випускається в академії. Не було їх. Потім раптом приїхала одна, друга, третя, п'ята. І всі до мене звертаються, ми з ними якби в комунікації десь підтримуємо. Я кажу, дівчата, почекайте. І ми вирішили тоді вже спільний номер зробити на 3 дівчат, було в нас в різдвяній програмі. Тобто буває таке, що якихось жанрів забагато. І є класні артисти, яких ти хочеш взяти в програму, але ж ми не можемо зробити тільки з одних еквілібристів, наприклад, виставу. Це буде трошечки не так цікаво, можливо, глядачеві. Хоча я ж кажу, жанрові в нас теж існують. І артисти це розуміють. Артисти, які працюють у нас в штаті в національного цирку, і це їхній плюс, їхній бонус, і це насправді відповідь на це запитання, що їм не образливо, тому що вони знаходяться на репетиційному періоді або на вимушеному простої, вони отримують часткову оплату за цей період і готуються до наступних показів, до наступних програм, або їдуть на гастролі, що також для них корисно і фінансово вигодно, скажімо так. Так, звичайно, артисти, які запрошуються за стосунками, за договорами, вони можуть десь ображатися або чекати, вони приходять на вистави, про себе нагадують. І, звичайно, що ми в комунікації. Але я чесно скажу, зараз в часи війни, в часи від пандемії до сьогодні артистів насправді не так багато в Україні хороших. І всі, хто тут є, це
Це герої, патріоти, це ті, хто дійсно заслуговує бути найкращими. Без образ для тих, хто виїхав за кордон і представляє там Україну на інших майданчиках світових. А є шоу, яке ви поставили в Національному цирку, яке би ви могли назвати найуспішнішим своїм, і яке, можливо, найпривальнішим, це, мабуть, дуже гучно, але таким, яке могло би бути кращим? Ну, напевно, найулюбленішого, найуспішнішого не назву, тому що успішне може бути з точки зору продажів або глядача. Те, яке мені, напевно, подобається кожен сезон, десь 2-3 шоу в мене є улюблених. Я не можу виділити якесь одне. В мене було улюблене шоу «Цирк Акважахів», ми робили «Акваторію». Я його так любила, я не знаю, мені воно подобалося, я його передивлялась на відео. От мені реально воно подобалося найбільше. Чомусь Хеллоуін цього року теж зайшов так досить потужно в моє серце, але патріотичне шоу «Дух, сила, воля» цього сезону. У нас було дуже шикарне шоу 21-й, здається, рік «Історії кохання». Прекрасні артисти. Це ще був той період, коли дійсно круті світові зірки українського цирку дислокувалися в місті Києві, можна було з ними попрацювати, які зараз працюють в цирку Дю Солей і десь ще роз'їхалися. Цирк Тигра, дуже мені подобається це шоу, і костюми, і та концепція, та ідея, яка туди закладена. Багато, не знаю. Найпровальніше, напевно, можливо так, найслабше шоу. Напевно, це те перше шоу, яке ми створювали саме в Національному цирку, тому що було важко. Було важко, скажімо так, команда, працівники, які ще з нами не працювали, комунікація, час, відсутність і так далі. Можливо, це перше шоу, яке ми створювали, день народження. Але воно теж є особливим для нас. Розумієте, кожна програма, яку створює режисер, яку я створюю, яку створює команда, це, напевно, як якась, як дитина. От ви казали, розкажіть про, що буде ваше нове шоу. Ми не можемо. Це такі забобони. Я не знаю, це в мене так. Я не хочу розказувати, яке буде шоу. Я по-перше, переживаю, я боюсь, я переймаюсь, яке буде насправді шоу. Тому що може все, що завгодно статися. Може за тиждень до вистави хтось із провідних артистів сказати, в мене там щось сталося, відмінилося, чи, не дай Боже, там якась біда трапилася, чи травма, чи щось іще, і там буде якась відсутня одиниця, або не доготувався, чи там не стався якийсь там задуманий спецефект, чи щось там не відбулося. Тобто, звичайно, ми готуємо, ми думаємо, що буде все добре, але розказувати, що буде, от поки воно не мало своєї презентації в манежі, дуже важко. От коли вже ми випустили, прем'єру зробили, подивилися самі, бачимо, де треба допрацювати, де треба підсилити, де вже все супер, тоді можна говорити про таку програму. Тому, напевно, це, як знаєте, ненароджена дитина, яку ти плекаєш, не хочеш про неї розказувати, ніякої вона статі, аби тільки вона була здорова. Знаєте. Тому кожне випущене шоу, це таке, це дітище, да? Це така якась робота, яку ти виплекав, яку ти вистраждав, яку ти виносив, виродив, і вона має своє життя. Колись довго, колись ні. Десь іще потім, можливо, має свої трансляції, певні шоу-покази, мають гастролі. І я сподіваюся, що ми над цим будемо більше працювати. Є така перспектива. Дуже круті слова про власну роботу і про шоу, які ви створюєте. Видно, що ви справді горите цим. Наостанок я би поставила таке більш філософське, можливо, питання з поглядом в майбутнє. Зараз ви обіймаєте посаду головної режисерки Національного цирку України. Не так багато є можливостей вже щось переплюнути себе, якби на посаді саме в Україні, тому що це національний цирк, ти вже в ньому головний режисер. Ким би ви бачили себе після того, як ви, можливо, захочете змінити свою посаду? Тому що нічого не вічне. Можливо, є якісь плани на майбутнє?
Насправді я дуже пишаюся цією посадою. Так, і я знаю, що це висока відповідальність. Я знаю, що багато конкуренції, багато людей, які дихають в спину і, можливо, десь там стромляють голки вдома в ляльки Вуду. Але я на цьому місці, і я вважаю, що якщо я тут, значить я маю тут бути в цей період, в ці важкі часи. Але в цілому хочу сказати, що професія режисера, циркового, режисера заходів, вона вже відбулася, я відбулася в ній, і вона вже довготривалий час, я нею займаюся. Тому, якщо я не буду працювати в національному цирку, я впевнена, що я буду працювати режисером заходів, я маю ще якісь пропозиції. Коли в нас до початку повноштабного вторгнення я ще безліч заходів організовувала на інших локаціях, і Палац спорту, і Палац України, співпраці, і різні колаборації. Тобто я бачу себе в цій сфері, допоки в мене є сил, скажімо так, і бажання себе в цьому реалізовувати, віддавати. А ви бачите себе винятково в Україні? Так, А чому? я б не хотіла. Я маю широку гастрольну діяльність і взагалі досвід закордонних якихось співпраць. Ну, можна їхати десь за кордон на гастролі, популяризувати Україну, але мені здається, що тут у нас є ще попрацювати де, з ким і для чого в першу чергу. Тому, напевно, і от саме зараз такий складний період, такі важкі часи. І я не шкодую, що в ці важкі часи я займаюся цією професією, тому що, як я сказала, моя перша професія психолог, напевно, вона десь є терапевтичною, і режисура, і вони переплітаються. Що це моя така місія життєва – займатися мистецтвом задля людей, задля глядача. І я досить маю таку серйозну патріотичну свою позицію. Тому я вважаю, що я в Україні більш потрібна, ніж десь за кордоном. Клас. Дякую вам за вашу позицію. І загалом, пані Вероніка, дуже дякую, що ви сьогодні, попри щільний графік, все-таки знайшли час завітати до нас, поспілкуватися. Це були дуже класні слова, аби подумати, аби прийти, заохотити глядача прийти до Національного цирку України, адже там є на що справді подивитися і головне, про що подумати. Я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую вам за запрошення. А наших глядачів, якщо ви додивилися до кінця, отже, вам було цікаво, пізнавально, поставте, будь ласка, нам вподобайку, покажіть другу це відео і обов'язково гайда за квиточками в Національний цирк України, адже обіцяє бути, прем'єри обіцяють бути дуже-дуже цікавими. Запрошуємо, дякую.